Спеціально навчені собаки поряд з прикордонниками. Головна функція чотирилапих – їхня нюхова здатність. Службові собаки-прикордонників активно застосовуються і на кордоні з Росією та Білоруссю. Тут працюють розшукові, спеціальні, мінно-вибухові та інші види собак. Інспектори-кінологи зі своїми помічниками оглядають місцевість, обшукують приміщення та будівлі, де можуть бути правопорушники. Також оглядають транспортні засоби. До Великої війни на кордоні з Росією та Білоруссю спеціальні собаки застосовувались у пунктах пропуску. Однак з їх закриттям чотирилапі також залучаються до несення служби на блокпостах. В північному кордоні всі пункти пропуску закриті, проте кінологія не втрачає своєї актуальності. Собаки перекваліфікувалися та вдало працюють. Ми здійснюємо пошук наркотичних засобів, вибухових речовин. Зараз багато службових собак перекваліфікували на виявлення вибухових речовин. Шукають можливі сховки, які може використовувати ворог на кордоні та біля нього. Також собаки працюють і в інтересах правоохоронних органів і військових формувань. Службовий собака – це надійний помічник прикордонника під час виконання завдань з охорони державного кордону. Собак постійно тренують. Кращими для розшукової служби є ротвейлер та німецька вівчарка. Щоправда, застосовують й інші породи, враховують кліматичні умови та місця, де буде застосовуватись собака. Анна Яцук, новини Рівного.